Україна наздогнала Росію за кількістю дронів камікадзе дальнього радіусу дії. Таке заявив міністр з цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що виробництво таких БПЛА наразі обмежується тільки фінансуванням. Однак робота продовжує масштабуватися. Також очікується поява покращеної версії морського дрона «Магура». За словами Федорова, новий технологічний стрибок в розробці відбудеться протягом вже цього року.